Виставка, яка відбулася минулого місяця в музеї у Київському, Київська фортеця, була перенесена в кулуари Верховної Ради України. Звичайно, ми це з радістю підтримали. І це така і воля, і ініціатива всіх родин 24 моряків військовополонених, які незаконно вже 115-й день утримуються в Російській Федерації. Власне, і родина, яка поряд зі мною, і всі наші друзі, колеги, які очікують своїх рідних вдома, мають до влади одне питання – коли моряки будуть вдома? І ви знаєте, тут дуже важливо бути відвертими і чесними. І я хочу ще раз сказати те, що, на жаль, на сьогодні ми не маємо жодного позитивного сигналу від Російської Федерації відносно звільнення як наших військовополонених моряків, так і наших заручників на окупованих територіях, так і наших політв'язнів Кремля. Власне, Путін тримає цей козир в своєму рукаві, і напередодні українських виборів очевидно, що він не готовий передавати Україні нікого, попри всі наші зусилля. В той же час ані родини, ані громадські активісти, ані влада українська, ані громадяни не збираються складати руки і, знаєте, очікувати милості від Путіна. Ми продовжуємо боротьбу за наших хлопців. Власне, що дуже важливо, що відбулося останніми днями. Важливо, що після передачі всіх цих наших ініціатив президентом Порошенком, нашими дипломатами, було нарешті введено пакет санкцій проти тих ФСБшників, тих покидьків, які причетні безпосередньо до розстрілу українських кораблів і захоплення наших моряків. Я хочу нагадати, що такий пакет санкцій ввели як Європейський Союз, так і Канада, так і Сполучені Штати Америки. Буду абсолютно відверта з вами, що ми вважаємо, що реакція Європейського Союзу є надто м'якою і недостатньою. Це ненормально насправді, коли на захоплення наших трьох кораблів, на поранення трьох наших моряків і захоплення 24 хлопців, на недопуск до них омбудсмена українського, недопуск родин, тому що жодна родина не змогла нормально мати побачення з хлопцями, на неможливість телефонного дзвінка, на блокаду листування. Європейський Союз відповідає пакетом санкцій проти 8 фізичних осіб. Це неправильно, і ми продовжуємо нашу роботу з тим, щоб все-таки було введено адекватні санкції, економічні санкції проти Російської Федерації, яка насправді цим своїм зухвалим нападом, вона не тільки порушила права наших моряків, але і вона таким самим чином блокувала нормальну навігацію в ключовому для нас акваторії Азовського моря і нейтральних вод. Ми вітаємо пакет санкцій, які ввели Сполучені Штати Америки, вони трошки жорсткіші, але насправді найбільш сильними санкціями є той пакет, який ввела Канада, де не тільки, знаєте, 8 стрілочників ідуть, а вже люди близькі до Путіна, і, власне, там ідуть і санкційний режим включається, і певні економічні важелі. В той же час ми закликаємо світ, що не можна зупинятися тільки на цьому. Ми вважаємо, що має бути посилений цей тиск на Російську Федерацію по двом напрямкам. Це звільнення хлопців негайне, і тут ми не підемо ні на які компроміси. І друге, це забезпечення нормальної навігації. І я хочу ще раз наголосити на тому, колеги, що в Мінську, попри всі воплі російських представників, що начебто це не та платформа, не той майданчик, де має обговорюватися питання моряків і де має взагалі ставитися питання передачі росіянам російських бандитів, які засуджені в Україні в обмін на політв'язнів Кремля. Ми піднімаємо це питання постійно, вимагаючи від представника Росії Гризлова дати конкретну відповідь щодо готовності забрати 25 росіян в обмін на політв'язнів Кремля і негайно, без всяких передумов, без всякого тиску відпустити моряків, які визнані світом уже військовополоненими. І є відповідні заяви світу, і є відповідна резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну і, власне, шановні колеги, я вважаю, що дуже важливо для кожної людини, яка знаходиться в заручниках, яка знаходиться в тюрмі на окупованій території або ж в тюрмах Росії, знати, що Україна за нього бореться. І тому ще раз я дуже дякую родині Ейдер, яка ініціювала разом зі своїми
своїми друзями, родинами інших наших військовополонених цю виставку, за цю прекрасну і важливу ініціативу. І ми сьогодні відкриваємо виставку «Повернення додому». Вона працюватиме в парламенті весь сесійний тиждень до 22 березня. Це не просто виставка, це і такий благодійний аукціон, під час якого ви можете так само зробити внески і придбавши листівки, і, можливо, вибравши якусь з картин для того, щоб підтримати родини наших військовополонених.